там закривали школу-сад. Тобто кількість дитячого населення, все ж таки, яка відсутня на навчанні і не відвідує там дитячі організовані заклади, все ж таки там відмічалася в, по окремих там класах до 66%. Відповідно, своїми внутрішніми наказами вирішували питання про тимчасове припинення там навчання в Чорткові. Також призупинено було навчання в 4 класах одної загальноосвітньої школи. Також кількість учнів, яка, скажімо, була відсутня в цих класах, була близько 50%. Навчання у 4 класах 7-ї школи Чорткова, 2 других і 2 третіх відновлять завтра, кажуть у Держсанепідслужбі. Учні з школи села Пещатинці Борщівського району за парти знову сіли вже сьогодні, а тамтешній дитсадок іще на карантині. Перевищення ж епідпорогу у Борщівському районі – це явище місцеве, характерне для кількох сіл і не охоплює всього району, розповідає Марія Павелєва. За весь минулий тиждень у цьому районі на грип і ГРВІ захворіло всього 320 людей. Тому санітарні лікарі сподіваються на зниження захворюваності в цьому районі уже цього тижня. У жодному ж іншому районі Тернопільщини захворюваність на межі епідпорогу не балансує. Ситуація по області в цілому розцінюється як передепідемічна. Зокрема, з попереднім тижнем відмічається ріст захворюваності на 2,3%. Проте по області показник захворюваності на 10 тисяч населення 35,3, при епідемічному порозі 46,9. Тобто по області показник захворюваності не перевищує епідемічного порогу.